Півтори доби на підтвердження. Уже післязавтра завершиться процедура підтвердження сертифікатів на освітні гранти в дії. Йдеться про програму підтримки студентів першого курсу, які вступили до вишів на контракт цієї осені. Їм держава відшкодує частину вартості навчання. Щоправда, для цього студенти мали відповідати певним критеріям. Сума співфінансування залежить від результатів національного мультимедійного тесту та обраної спеціальності. Скільки студентів вже подали заявки на гранти, розпитаємо Михайла Винницького, заступника міністра освіти і науки України. Пане Михайле, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, чому грантова система на навчання не поширюється на абітурієнтів, які складали національний мультипредметний тест у попередні роки? Тому що мова йде про тих, які вступили цього року. Ця програма була запущена цього року як такий собі, як то кажуть, тестовий проект, тому що, як ви, можливо, знаєте, норми про грантове навчання були передбачені так само і в законопроекті, який зараз буде розглядатися Верховною Радою, і, відповідно, це стане нормою з наступного року. Але на цей рік мова йшла про тільки тих студентів, які писали НМТ цього року. Гранти на навчання в уряді називають експериментальною програмою. На які результати взагалі розраховує влада від цієї програми? Ну, дивіться, в нас справа в тому, що традиційно у нас є або держзамовлення, бюджетні місця, де держава платить 100% все, і ще, крім того, має шанс студент отримувати стипендію, або 0%, мається на увазі повністю контрактник. І на сьогоднішній день питання є в тому, що це дуже часто створювало ситуацію, де особи подавали там, де могли розраховувати на бюджетне місце. Не на той заклад, який вони хотіли, а на той, який могли отримувати бюджетне місце. На сьогоднішній день ми маємо цікаву статистику. А приблизно 10% із отримувачів бюджетних місць відмовилися від тих бюджетних місць за рахунок інших закладів, де вони отримали грант. Це означає, що зараз ми дали більшу можливість для студентів обрати саме омріяний університет, саме омріяну програму. Віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров у вересні заявляв, що цьогоріч приблизно 17 тисяч абітурієнтів отримали грант на навчання. Скажіть, будь ласка, наскільки це буде значним навантаженням на бюджет? Ну, по-перше, на жаль, не буде 17 тисяч, буде трошки менша сума. Справа в тому, що 17 тисяч – це трошки менше, майже 17 тисяч – це була та сума, яку ми розраховували, якби всі абітурієнти, які хотіли би, чи які мали можливість, перепрошую, отримати грант, якби вони на нього погодилися. Є деякі особи, які вирішили не погоджуватися йти на гранти з тих чи інших причин, там дуже багато різних ми аналізували, нам насправді немає якоїсь єдиної тенденції. Ми будемо мати приблизно 14-14,5 тисяч осіб, які отримують гранти на навчання цього року. Треба розуміти, що це не є додатковим навантаженням на бюджет, тому що традиційно у нас в бюджетній системі, мається на увазі в системі держзамовлення, завжди були місця, які ми повертали в бюджет, як такі, які не могли бути заповнені. Цього року ми зробили значно точніше прогнозування, і відповідно ті кошти, які могли піти і пізніше повернутися в бюджет, як такі, які не використані, були використані для грантової підтримки студентів, які хотіли навчатися. А як буде в освітній сфері працювати популярний нині механізм державного фінансування «Гроші йдуть за людиною»? Ну, дивіться, по-перше, він вже далі, він працює, цей механізм, як і завжди працював, тільки що гранти дають нам трошечки більше прозорості щодо цього. В принципі, теоретично, бо завжди було можливо, що особа, яка вчиться на бюджеті, могла перейти на інший університет разом зі своїм бюджетним місцем. Це було надзвичайно складно, це можна було зробити теоретично, але дуже мало було таких, які це дійсно здійснювали, тому що в іншому університеті, привальній стороні, мусило бути вільне бюджетне місце. На сьогоднішній момент в нас є вже працюючий порядок переведення студентів. Це означає, що студент має обов'язково провчитися перший рік там, де він вступив. Але якщо після першого року навчання з тих чи інших причин особа хоче перейти в інший заклад вищої освіти на ту саму спеціальність, то ця особа може це зробити, затримуючи за собою або бюджетне місце, або грант. Пане Михайло, а якщо абітурієнт отримав гроші для вступу у державний заклад, але у процесі вирішив перевестися у приватний, чи збережеться за ним цей грант? Абсолютно, немає питання. Всі заклади освіти в Україні рівні. Ми маємо навіть сказати, що
найбільше скористали цього року з грантової системи два дуже популярні, дуже престижні приватні заклади. Це Український католицький університет і це Київська школа економіки. Вони попередньо фактично не отримували. Київська школа економіки трошечки отримувала, але в основному не отримували державного фінансування. А цього року, у зв'язку з тим, що їх обрала достатньо вагома кількість абітурієнтів, які мали хороші результати на НМТ, вони вперше отримали велику частку свого бюджету від держави. Насправді це правильно, тому що мова йде про рівну конкуренцію між державними закладами і приватними. На превеликий жаль, більшість приватних не можуть конкурувати з державними, а вони не надають тієї якості освіти, яку надають ті згадані мною попередні два лідери. І тому державні заклади в них однозначно виграють цю конкуренцію. Ну, але побачимо, як це буде виглядати наступними роками. Пане Михайло, а наскільки реально, що ця грантова система може замінити собою традиційну систему державних закупівель замовлень? Нереально взагалі, тому що державне замовлення, я зрозумів, що мали на увазі. Нереально взагалі, тому що, по-перше, в нас є стаття Конституції, яка говорить про те, що вища освіта може здобуватися безоплатно за конкурсом. Це означає, що на кожній спеціальності у нас будуть державні місця, мають на увазі бюджетні місця з повною оплатою. Але я маю звернути увагу, що, наприклад, на такі спеціальності, як право, як економіка, як маркетинг, таких місць стало набагато менше через те, що держава розуміє, що ринок праці вже за тими спеціальностями дуже сильно перегрітий. Але разом з тим ми хочемо підтримати тих студентів, тих абітурієнтів, які хочуть вчитися, в тому числі за тими спеціальностями, тому що це їх вибір. Відповідно, держава замість того, щоб фінансувати їх 100%, фінансує їх частково. Я хочу звернути увагу, що в жодному випадку мова не йде про заміну державного замовлення, мова йде про перерозподіл бюджетних коштів. Отже, ми хочемо дійти до того, щоб приблизно 2/3 наших абітурієнтів отримували державні кошти, чи це буде 100%, чи це буде частково через гранти для здобуття їхньої освіти. Такого ще попередньо ніколи не було. Пане Михайло, продовження теми молодих і талановитих. Якщо повністю відмовитися від бюджетної форми, замінивши її грантами для талановитих і цілеспрямованих випускників, чи зможе це змінити ставлення суспільства до вищої освіти? Ну, я ще раз наголошую, що мова не йде про заміну державного замовлення чи бюджетної форми. Абсолютно ні. Мова йде про те, що для дійсно талановитих абітурієнтів залишаться бюджетні місця. А для тих спеціальностей, для яких держава прогнозує велику потребу в майбутньому, це мається на увазі лікарі, вчителі, психологи, будівельні інженери, агрономія, там залишиться велика частка. Саме 100% бюджетного фінансування. Для інших спеціальностей буде маленька частка бюджетного фінансування, мається на увазі 100%, а решта буде йти через гранти. Якщо дотепер у нас було 40% наших вступників отримували бюджетне місце, а 60% вчилися за контрактом, то ми хочемо вже з наступного року це співвідношення зробити з точністю до навпаки. 60% мають отримувати бюджетне чи державне фінансування своїх намірів отримати вищу освіту. Воно може бути часткове, воно може бути 100% тільки для найздібніших, чи тільки для тих, які мають найкращі результати на вступних іспитах. А більша частка мають отримувати часткове фінансування через гранти. І тоді ті, які повністю самофінансуються, стають, ну, дуже-дуже-дуже маленькою меншістю. Пане Михайло, чи буде державна визначати пріоритетні напрямки фахівців, з яких найбільш потрібні для розвитку окремих стратегічних галузей? Абсолютно, я вже навіть згадував деякі з них. Насправді цей законопроект, який зараз буде перед Радою, через, я думаю, тижнів три приблизно, чи можливо на наступному місяці, на початку грудня буде голосуватися. Вже мова йде якраз про те, щоб змінити дещо систему власне прогнозування, в тому числі того, що буде потрібне для країни. В майбутньому мається на увазі, ми очевидно розуміємо, що для відбудови після перемоги нам будуть потрібні будівельні інженери, нам будуть потрібні архітектори, нам будуть потрібно різного типу інженери.
Ми будуємо економіку, яка пов'язана з IT-технологіями, тому все, що відноситься до комп'ютерних наук, програмна інженерія, кібербезпека, всі ці спеціальності також залишаються в пріоритеті. Нам будуть потрібні достатньо велика кількість психологів. Я хочу сказати, що цього року у нас рекордна кількість осіб, які вступили на психологію і отримали державну підтримку. Нам потрібні будуть вчителі, і нам потрібні будуть обов'язково медики всіх мастей, мається на увазі лікарі, стоматологи і так далі, і особливо медичні психологи. А тому мова йде про те, що це є такі пріоритетні напрямки, і очевидно, так само їх підкріплює ще один пріоритетний напрямок – це базова природнича освіта. Хімія, фізика, біологія – це ті речі, які нам необхідні. А такі спеціальності, які традиційно були популярними, це право, економіка, маркетинг, там того типу речі, ресторанна справа, цілком імовірно, що це будуть набагато менше отримувати державного замовлення і державних коштів в майбутньому. Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України.